Викладачка педагогічного університету імені Драгоманова назвала Україну онкохворою американською колонією, а закон про українську мову – напухлим лімфовузлом. Такий допис у Фейсбуці Євгенії Більченко сколихнув мережу. Професорку звинуватили в антидержавницькій пропаганді, а сама Більченко тепер розповідає, що їй погрожують. Тому вона вирішила попросити захисту в президента України. Все з'ясовував Артем Сорокін. Владимир Александрович, меня зовут Евгения Бильченко. Я философ, писатель, культуролог, ученый. Я сейчас переживаю колоссальную информационную травлю, моральные и физические угрозы. У зверненні до президента викладачка педагогічного університету імені Драгоманова Євгенія Більченко просить захисту своїх прав та своєї особистості. З нею ми зустрічаємося не в людному місці, а в порожній залі одного з кафе. Поки що мою російськомовну щелепу мені не розбили і на гіляці не повісили. Цькувати, як Більченко сама каже, її почали після того, як у Фейсбуці вона розкритикувала закон про мову. Этот закон лишь звено в цепи, очередной опухший лимфоузел в теле онкобольной американской колонии. Онкохвора американська колонія. Я від цих слів не відмовляюся. Все, що ми наразі маємо, це спроба за океану насаджувати нам систему політичних працівників, систему економічного ладу. Себе Більченко називає, цитую, представницею російської цивілізації, і на її думку, цей закон порушує права таких, як вона, російськомовних українців. Що робити людям, які спілкуються українською в Україні, і вони хочуть, щоб в Україні їх обслуговували українською. Я вам голову дам на відсічення, що в Україні немає людей, які не розуміють російську. На факультеті філософії Більченко викладає 19 років. Свого часу активно підтримувала Євромайдан. Я лежу посеред Майдана, а вокруг мене ходять люди. Утім, незабаром про Небесну Сотню вона вже говорила так звана. А іменно розстріли так називаємо Небесні Сотні. Немає поняття Небесна Сотня, немає поняття патріот. Якщо це метафора, науковець в публічній промові має говорити так звана. Каже, розчарувалася в Майдані, змінила думку про війну. Називає тепер її громадянською. Як бути з доказами російської агресії? Росія так окупувала Крим. Тут нічого не скажеш. Крим ми відняли у нас, да. Росія окупувала. Ну і що, далі ваше? Окупувала? Ви погоджуєтесь? Я не відповідаю на маркерні запитання. Поціновувачем поезії Більченко є один з ватажків терористів, так званої ДНР, Захар Прилєпін. Його викладачка називає своїм товаришем. Ви товаришуєте з Прилєпіним. Це правда? Звісно. Він читає мої вірші в Фейсбуці. Тобто ви товаришуєте з ватажком терористів? Покажіть мені український закон, який визнає, що Україна воює з Росією. Як тільки цей закон буде на ось цьому столі, біля цього мікрофону, ми будемо обговорювати особистість Захара Прилєпіна. Кінець цитати. Після посту викладачки про мову голова студпарламенту факультету пішла до ректора. Такі думки, вони позиціонують наш університет неправильно, це чорний піар, і тому нас це обурило взагалі. І ми писали, що таким викладачам не місце в нашому університеті. В університеті вже завтра має зібратися вчена рада, аби розглянути питання викладачки Більченко. Такі висловлювання, які дозволяє собі Євгенія Більченко, зустріли рішуче несприйняття з боку керівництва університету, студентського загалу, професорсько викладацького складу. Засудили висловлювання, які антиукраїнські, антинародні, такі, які йдуть в розріз із моральними принципами і усталеними традиціями Драгоманівського університету. Аби зрозуміти позицію Міністерства освіти та науки у справі Євгенії Більченко, вікна звернулися туди з офіційним запитом, але відповідь ми досі чекаємо. Коментар таки не надали. На офіційному сайті з'явилося таке. Усі дискусії щодо мовного питання не можуть доводитися до абсурду і повинні мати виняткову риторику поваги, незалежно від позиції, а також розуміння, що ми всі живемо в одній країні, в якій повага є нашою невід'ємною національною рисою. Не дочекавшись рішення вченої ради, студентка Марія Прошковська, в якої викладає Більченко, написала заяву про відрахування. Прошу відрахувати мене у зв'язку з відсутністю адекватної реакції керівництва університету на антидержавні висловлювання професора Більченко. Вважаю неможливим для себе навчатися у цього викладача та в університеті, що не поважає закони України, її народ в цілому та студентів. Це її право, наша демократична країна. Хай йде. Мені немає за що пробачатись. Оце можете записати. Артем Сорокін, Дмитро Строкач, програма «Вікна», СТБ.